«Твоя кров може воювати». Саме таку назву отримала всеукраїнська акція зі здачі крові. Символічно у День медика в Іршавській лікарні долучилися до благодійної ініціативи. Ця акція є всеукраїнською, адже тепер триває акція «Ваша кров наступає». У нас великі потреби з'являються у крові, самі розумієте, у нас багато поранених. Також у нас є пацієнти, які перебувають на лікуванні у лікарнях у цілої області. Станція переливання крові Ужгорода забезпечує кров'ю весь обласний центр і всю Закарпатську область. Зараз у краї є гостра потреба у крові саме резус-негативної. Як розповідають в установі, є критична нестача донорів. Ці стараємося два рази на тиждень їздити по всій області. Донори долучаються, ОТГ, міські ОТГ, плюс районні райдержадміністрації нас самі запрошують, агітують, і ми їм дуже вдячні, і ми бачимо результат, бо коли ми приїжджаємо, по 50 донорів мінімум являється на кожен забір. Потреба являється, як завжди, у резус-негативних групах крові, адже тільки 14% людей європейського населення мають резус-негативні. Цінну рідину заготовляють та в подальшому забезпечують нею заклади охорони здоров'я та відправляють кров у лікарні, де надають допомогу військовим. По різних областях, по різних районах ми їздимо так само, агітуємо людей долучатися до здачі крові, адже це йде корисно для здоров'я, 7-8 хвилин займає часу. До Іршавського пункту здачі крові прийшло чимало людей, адже всі розуміють важливість цієї справи. Сьогодні донори допомагають військовим саме своєю кров'ю, яка здатна врятувати не одне життя. Перший раз я здаю кров, долучилася до цієї акції, бо дійсно суспільно важлива, корисна справа для наших воїнів. Це було відповідно необхідність. Кожен відповідно громадянин робить суспільно корисну справу. Когось відповідно грошима, когось допомогою, когось крові може допомогти. Кожна людина має якусь частичку допомогти, що може. Коли така ситуація в Україні, і якщо моя кров може комусь пригодитися, я бачу, що я можу. Я відповідно вирішила здати кров. Дотепер я не могла, тому що я була трошки не в такому фізичному стані. Тепер набрала більш-менш вагу, так що можу здавати, і я думаю, я зможу бути корисна. Хтось здає кров вперше. Є й донори, що вже мають чималий досвід. Не вперше здаю кров, і кров здаю вже багато років. Я прочув, що є акція така, твоя кров може воювати, і зато долучився до тої акції. Хоча б якусь допомогу можемо надати. Я усіх, що хто може, хто кому дозволяє здоров'я. То не всі можуть здавати, щоб долучалися, здавали кров. Нагадаємо, донорами крові можуть бути здорові люди віком від 18 років і вагою від 50 кілограм. Перед тим, як ви вирішили піти на донацію, радимо перевірити, чи немає у вас тимчасових чи абсолютних протипоказань.